Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 23 грудня 2022 року. А в Україні уже 303-й день великої повномасштабної війни. Знову стогне українська земля під ударами російських бомб, ракет, артилерії, мін і іншого виду зброї. Знову палають міста і села України. Гинуть люди. Лється людська кров. Упродовж останньої доби на всій лінії фронту знову йдуть важкі затяжні бої. Палає вогняна дуга на Луганщині і Донеччині. Наші збройні сили показують вершини мужності, відданості і любові, стримуючи наступи російських військ біля 19 населених пунктів, як це сталося впродовж останньої доби. Ворог невпинно обстрілює мирні території. Знову вкотре таке відчуття, що в Україні ворог воює з цивільним населенням. Невпинно обстрілюється наше прикордоння на півночі. Постраждали міста і села нашої Сумщини і Харківщини. Лише на Запоріжжі ворог за останню добу завдав важких ударів по 18 населених пунктах. Наша Херсонщина, яка пережила жахи окупації, а відтак радість звільнення, знову є полем болю і крові. Лише за останню добу, відповідно до повідомлень, які ми сьогодні зранку маємо, близько 70 ударів артилерії, реактивних систем було здійснено лише по тому клаптику землі на березі нашого могутнього Дніпра. Наш Херсон знову оплакує постраждалих, вбитих і поранених. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. І хоча ми відчуваємо, зокрема, тут в центральній, північній, східній Україні великий брак тепла, електроенергії, ми відчуваємо Божу близькість до нас. Ми відчуваємо, що українці сьогодні своїм серцем і обличчям освітлюють і зігрівають один одного. При наших храмах, при наших монастирях відкриваються так звані пункти незламності, де кожен, хто потребує, може знайти світло, тепло, людську спільноту, християнське служіння для того, щоб пережити цей важкий період нашої історії і холодний час цього року. І ми дякуємо цього ранку Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі і можемо далі разом рухатися вперед. Вперед до перемоги. Вперед до будівництва миру на нашій багатостраждальній землі. А ми з вами сьогодні знову давайте продовжуємо слухати нашу молодь. Бо для того, щоб її підтримати, для того, щоб правильно молоді розуміти, для того, щоб правильно діяти для добра нашої молоді, для того, щоб її душпастирськи по церковному супроводжувати і огортати, потрібно її слухати. Наша молодь так потребує зрозуміти, що її думка, її слово є почуте, є важливе. Ми з вами говорили про те, що молодь мріє про світ без насилля. І тому будує мир. Ми теж чули, що молодь шукає орієнтирів для того, щоб побудувати свій особистий життєвий шлях. І тими орієнтирами є моральні правила,
моральні правила для того, щоб не знищити власне життя, але його зреалізувати, розвинути. Сьогодні я би хотів, щоб ми прислухалися до ще одного бажання чи мрії нашої молоді. Наша молодь хоче бути молоддю, яка вміє все, що робить, робити добре. Здебільшого, наша молодь сьогодні в Україні – це є студентська молодь. Молодь, яка хоче бути висококваліфікованими спеціалістами і професіоналами. Молодь, яка, обираючи те чи інше покликання у своєму житті, молодь, яка обирає ту чи іншу професію, ту чи інший, той чи інший фах, хоче бути успішною у своїй професії. Хоче бути професіоналом в тому, за що береться. І тому сьогодні перед Вищою школою України, перед нашою церковною спільнотою лежить великий виклик помогти нашій молоді стати найкращою у своїй професійній діяльності. Помогти нашій молоді бути не лише конкурентно здатною на ринку праці, але при помочі своїх талантів, своїх знань розвивати свою країну. Наша молодь справді сьогодні відчуває себе інтегральною частиною інтелектуального середовища цілого світу. Наша молодь справді сьогодні черпає із здобутків сучасної цивілізації. Але ми розуміємо, що справжній прогрес, справжній розвиток включає не тільки професіоналізм у вузькоспеціалізованій галузі. Справжній прогрес, як вчить церква, це є розвиток усієї людини, і то кожної людини. Змагання за вершини професіоналізму має бути завжди пов'язане із змаганням послужити суспільству, своєю професійною, кваліфікованою здібністю, знанням і силою збудувати не тільки приватне, але спільне благо. Тому сьогодні ми хочемо подякувати українській молоді за те, що все, що вона хоче робити якнайкраще. Але я теж хочу сьогодні пригадати нашій молоді слова патріарха Йосифа, який закликав молодих людей не приймати половинчастих рішень, не задовільнятися якимись мінімалістичними цілями, але бажати великого. Він на своєму єпископському гербі мав надпис «Per aspera ad astra» – «Через терня до зірок». Я хочу сьогодні закликати нашу молодь навіть через терня нашого важкого історичного моменту. Не загубіть того погляду на високе, не загубіть зірок, які вас будуть вести через терня до високих ідеалів. Сьогодні патріарх Йосиф нас кличе «Великого бажайте». І в цьому молодечому максималізмі, навіть у вашому професійному житті, ми хочемо вас підтримати, за вас молитися, помогти вам стати найкращими. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови українську молодь. Через терня вкажи їй шлях до зірок, цебто до Тебе, Господи. Сьогодні ми чуємо про те, що окупаційна влада, зокрема на Запоріжжі, готує масові депортації українського населення. Щось подібного, як сталінський режим проводив, зокрема, на заході України. Боже, збережи нашу молодь, навіть коли ворог насильно краде у неї батьківщину. Боже, поверни розсіяних. Боже, збери воєдину твоїх дітей на нашій рідній українській землі. Боже, благослови наше українське військо.
Господи, благослови нашу батьківщину Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!